Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу і, як завжди, о цій порі новини. Для вас працює Валерія Майна і про головні події п'ятниці дивіться просто зараз. Він вже в області. На Дніпропетровщині виявили перших хворих зі штамом коронавірусу «Дельта». Сидів, чаював та за мить опинився під обстрілом. У Дніпрі рятують пораненого жителя Красногорівки. Ремонтують котли та міняють ізоляцію на тепломережах. У Дніпрі готуються до нового опалювального сезону. Кращий у світі дніпрянин Олександр Братчиков здобув золоту медаль на чемпіонаті світу із французького боксу в Австрії. А тепер про це та інше більш детально. Із 1 по 7 серпня за ініціативою Всесвітньої організації охорони здоров'я проводиться Міжнародний тиждень підтримки грудного вигодовування. Понад 170 країн світу щорічно приєднуються до нього. З 1995 року до програми долучається і Україна. Про те, чому грудне вигодовування – фундамент здоров'я малюків, дізнавалися журналісти відкритого. Крихітці Мелісі 2 дні, тож материне молоко маленькій потрібно кожні 3 години. Марина ж каже, навіть не роздумувала, годувати первістку чи ні. А от сам процес налагоджувала під наглядом лікарів. Ну, мені допомагали, показували, як прилажувати, підказували. От результат, все хорошо. А от Ольга Скубицька – мама зі стажем. Артур – її 3-й син, тож про переваги вигодовування знає не з чуток. 2 старших богатирів годувала молоком по 1,5 року. Тому що природа так задумана, тому що це корисно, да. Тому що це захист для організму. Трудності немає, просто все ж є інформація, що спочатку це період, коли малося, вода, коли дитиночок трудиться, старається його добувати. Що всячески потрібно йому допомагати, не відказувати, прикладувати груді. Материне молоко одностайно, говорять лікарі, клондайк поживних речовин для здоров'я малюка. У ньому антитіла до низки хвороб, а ще чималий набір білків, життєво необхідних для роботи кишківника. До того ж, сам процес вигодовування – зв'язок між мамою та дитиною. Ні одна смісь не зможе замінити. Вона не зможе замінити імунітет, який є в грудному молоці. Бактерії біфідум, бактерії лактобактерії, які потрібні для розвитку кишківника. Кишечника і здоров'я дитини теж, відповідно, імунітет. Тому краще, ніж грудне молоко, для дитини просто нічого немає. Штучне вигодовування значно підвищує ризик захворювань у зрілому віці. Це є гіпертонічна хвороба, і ожиріння, і сахарний діабет, цукровий діабет. Тому, якщо мати бажає своїй дитині здорового майбутнього, то вона повинна вибирати грудне вигодовування. Автори ідеї сучасної системи грудного вигодовування – фахівці ВООЗ та ЮНІСЕФ. А от Україна долучилася до ініціативи 26 років тому. А згодом з'явилася перша програма підтримки грудного вигодовування. Обласний перинатальний центр одним з перших взяв її на озброєння. Згодом тут виник цілий центр підтримки грудного вигодовування. Ми всі підтримуємо цей тижневик грудного вигодовування, як ніколи. Ця епідемія коронавірусної інфекції нас, лікарів, акушер-гінекологів, якраз дуже збуджує для того, щоб ми якомога більше сказали нашим рідним дніпропетровським і жінкам. Годуйте дітей грудним молоком. Це ваш вклад і це ваш подарунок сім'ї, на довгі-довгі роки життя вашої дитини. Найавторитетніші організації світу рекомендують виключно грудне вигодовування протягом перших 6 місяців життя. А для того, щоб жінкам було простіше опановувати материнську науку, їм допомагають не лише фахівці, а й електронний помічник «Чат-бот», який у перинатальному центрі запустили для породіль у 2021-му. Марія Трибушенко, Руслана Козиряцька та Олександр Вернигоров, «Опен'юз», телеканал «Відкритий». Сидів, чаював, складав плани на день і не счувся, як опинився в лікарні. У Дніпрі рятують мешканця Красногорівки, постраждалого під час обстрілу. 56-річного чоловіка доправили до Мечникова з лікарні в Курахово. В нього опіки обох ніг 2-го ступеня, поранення черевної порожнини та грудини. Пацієнт втратив понад 2 літри крові. Щоб відновитися, кажуть медики, на нього чекає щонайменше 10 різних операцій. Сам потерпілий згадує, що в його квартиру в багатоповерхівці один за одним потрапили 2 снаряди. Дружина, яка теж перебувала у квартирі, не постраждала.
Выскочил в коридор, ну, думаю, второй раз уже ж не будет. Зашел в зал, и как только я зашел в зал, вторая мина пролетела в мой балкон. Ну, и как раз меня расплющило по второй стене, весь зал, короче, пришел в движение. Я потом в горячке глаза продрал от пыли, вывернул дверь и выскочил в коридор. Стан його стабільний, але вже хірурги запропонували зробити велику ревізійну операцію, тому що на комп'ютері видно, що правий край печінки повністю розбитий. Щоб не допустити важких ушкоджень, готуємося до великомасштабної операції. Дельта прийшов. На Дніпропетровщині виявили перших хворих зі штамом коронавірусу Дельта. Про це повідомили в обласному лабораторному центрі. У МОЗ, в свою чергу, зазначають, у найближчі місяці новий варіант корони може стати домінуючим. Найбільше випадків на сьогодні зареєстровано у Волинській, Одеській, Тернопільській, Чернігівській областях та Києві. Експерти кажуть, цей варіант коронавірусу надзвичайно заразний і швидко розповсюджується. Серед симптомів – головний біль, лихоманка, біль у горлі та нежить. Натомість ознаки, характерні для первісного вірусу, як втрата нюху та смаку, зустрічаються рідше. Найефективніший спосіб захиститися – вакцинація. Але варто також не забувати про дистанцію, гігієну рук та дотримання маскового режиму. Саме на поточному тижні ми отримали результати секвенування, за результатами якого підтверджено циркуляцію на території Дніпропетровської області штаму Дельта. Випадки захворювання були зареєстровані в Солонянському районі та в місті Нікополь. В Україні вже офіційно підтверджено 143 випадки інфікування штамом Дельта. На позаминулого тижні дана цифра досягала 17, а сьогодні ми вже говоримо про 143. Тобто майже 9 разів зросла захворюваність, викликана штамом Дельта. На Дніпропетровщині у розпалі імунізація від коронавірусу. Один із центрів масової вакцинації працює в Кам'янському. За два тижні там щепили майже 2,5 тисячі людей. Щодня до центру приходять зо 200 кам'янчан. Нагадаємо, вакцинуватися від корони зараз може будь-який повнолітній мешканець області. В окремих випадках із 12 років. Для цього слід звернутися до центру масової вакцинації або стаціонарного пункту при амбулаторії. Вакцина на вибір, все безкоштовно. Сомнений не було, що це обов'язково потрібно зробити, тому що очередная дельта йде. В общем, болезнь страшна. Я вважаю, що чим більше нас вакцинується і скоріше, тим ми швидше побідемо цю болезнь страшну. От в обідній перерив вирвалась для того, щоб провакцинуватися, тому що в декабрі ми переболіли з мужем короною, я в легкій формі, а він в 7-й лікарні лежав 22 дні, з них 17 днів на кислородному концентраторі. У нас три бригади, які вакцинують мешканців нашого міста на дому, це маломобільні групи, а також трудові колективи. В день ми вакцинуємо до 300-350 чоловік. Дуже приємно бачити велику кількість відвідувачів, які там стоять черзі, чекають спокійно, врівноважено свої дози вакцини, тому що тут і вакцинуються і Pfizer, і Moderna. І мені було приємно, що сьогодні першу дозу своєї вакцинації я отримав саме тут. Отримав дві, не завадить і третя. Виробники препарату Moderna, яким імунізують проти COVID-19, заявили про необхідність введення додаткової дози вакцини після двох обов'язкових. Компанія-виробник наразі проводить другий етап тестування мікропрепарату на людях, які попередньо вже отримали два уколи. Фахівці певні, бустерна доза надійніше захищатиме людей проти штаму Дельта. Ремонтують котли та міняють ізоляцію на тепломережах. У Дніпрі готуються до нового опалювального сезону. У різних районах міста модернізують трубопроводи. Опалення встановлюють більш сучасне та енергоефективне обладнання у котельнях. За роботою комунальників спостерігали й журналісти відкритого.
Поблизу будинку номер 48 на набережній Перемоги комунальники міняють ізоляцію теплотраси. Довжина трубопроводу 500 метрів. Вже виконали 80% робіт. А загалом у Соборному і Шевченківському районах Дніпра вже оновили 3 кілометри теплоізоляції. Залишилось ще 2 кілометри. Фахівці кажуть, це дозволить зекономити енергоресурси і зменшити втрати теплоносія. Та ізоляція, яка здесь была, она уже отработала свой срок, то есть были значительные повреждения, дефекты и требовала срочной замены. Значит, сейчас меняется изоляция на трубопроводах диаметром 273 мм, длиной 500 метров в однотрудном исполнении. Місцеві мешканці спостерігають за роботою комунальників і радіють. Розповідають, таких робіт тут не проводили вже 15 років. І через зношену теплоізоляцію взимку у квартирах була не надто комфортна температура. Було холодно зимою. Плюс 19. Ну, вважається, що плюс 19 у нас нормальна температура. Хоча я вважаю, що для дітей і для людей, які мають хронічні захворювання, наприклад, такі, як бронхит, пневмония. Для них, я так думаю, такая температура плюс 19 очень тяжело воспринимается. В нашем доме очень холодно. Зимой как бы доходит температура до 17 градусов. Дети мерзнут постоянно, болеют. Ну, как бы мы очень ждали, пока нам поменяют теплоизоляцию. Ну, как бы давно это уже надо было делать, чтобы было потеплее. А на вулиці телевізійні у котельні міняють старе обладнання. Вже демонтували старий котел, який відпрацював понад 20 років. Замість нього встановлюють новий із автоматичним керуванням подачі газу та регулюванням температури. Він опалюватиме щі житлових будинків, а також адміністративні та господарські приміщення регіональної телерадіокомпанії. Раніше від котельні проведена заміна трубопроводів центрального отоплення. 130 погонных метров. Заменено насосное оборудование, приборы КИП. В настоящий момент в котельной производится замена рабочего котла НИИ-105. Также будет установлена новая автоматика котла. Два нові енергоощадні насоси встановили і в котельні на вулиці Коробова на Червоному камені. Вони у рази потужніші і економічніші старих, зазначають спеціалісти. Один такий новий насосний агрегат компенсує роботу по технічним характеристикам роботу двох старих насосів. При цьому в півтора рази економічніше. По затраті електроенергії. Котельня, в якій модернізували типове обладнання, опалюватиме 46 жилих будинків, 2 школи і 2 дитячі садки. В'ячеслав Куліш, Олександр Вернегоров, ОПНюс, телеканал «Відкритий». Рятувальники будуть ближче. У Кам'янському на Лівобережжі побудують перше пожежне депо. Зараз у випадку виникнення надзвичайних ситуацій допомога приїжджає з правого берега. Саме там базуються всі пожежні частини. За проєктом депо – двоповерхова будівля, де розмістяться 3 спецмашини. Фахівці кажуть, у місті давно обговорюють це питання. Але тільки цьогоріч справа вийшла на фінішну пряму. Виділили землю і гроші на будівництво та провели тендер. Подробиці далі у сюжеті. Поки тут лише дерева і бур'ян, проте вже незабаром на цьому пустирі зведуть нове пожежне депо. Це лівобережний житловий масив Кам'янського. Якщо взяти навіть цю точку, де ми знаходимося, їхати дуже довго, і пожежа, вона ж не чекає, коли прийдуть її тушити, її треба одразу гасити. Тому було прийнято рішення на цьому місці побудувати депо. Фахівці кажуть, наразі усі 3 пожежні частини міста знаходяться на правобережжі, тому в разі виникнення надзвичайної ситуації мешканцям лівобережжя доводиться довго чекати допомоги. На території лівобережного житлового масиву знаходиться 22 висотні житлові будинки, які знаходяться в крайньо задовільному протипожежному стані, крім одного. Повинно бути, згідно розрахунків чинного законодавства, 2 пожежних депо. Питання про зведення пожежного депо на лівобережжі Кам'янського піднімали не один рік. І ось нарешті зроблено перший крок. Міськрада виділила землю під будівництво і кошти на спорудження двоповерхової будівлі. А також пройшов тендер, на якому визначили виконавця робіт. Вона буде розрахована на 3 автомобілі. 2 автоцистерни і вишка. От. І при будівництві, після будівництва цього депо ми скорочуємо десь 2-3 рази прибуття автомобіля до місця пожежі. Що набагато безпечніше стає для спального району, ну і для мешканців міста.
Проєктно-кошторисну документацію мають оформити до жовтня, а будівельні роботи стартують у 2022 році. Руслана Козиряцька, В'ячеслав Куліш, Олександр Вернигоров, OpenNews, телеканал «Відкритий». Від Січеславської набережної до парку Шевченка. За таким маршрутом вже можуть їздити дніпровські велосипедисти. Ця ідея виникла, коли ремонтували ділянки прибережної магістралі. Нова велодоріжка розпочинається від Крутогірного узвозу і тягнеться до зупинки Фестивальний причал. Паралельно з цим у Дніпрі впорядковують паркувальний простір і пішохідні зони. Головний художник міста Сергій Білий зазначив, при капітальному ремонті вулиць тепер обов'язково враховувати умови для створення велодоріжок. Вона завершена в рамках першого етапу. Тут потрібно нанести розмітку за ДСТУ і встановити стовпчики для того, щоб водії не заїжджали на неї. Далі, цьогоріч або наступного року, велодоріжку продовжать, це другий етап. І, власне, від вулиці Нірінберга до вулиці Леварної. Новий асфальт, отлична дорожка, все супер. Розміточку треба, звісно, і пішохідну зону рядом, і тоді буде взагалі перфект. Готуй ковзани. Льодову арену, що на набережній Заводській Дніпра, готують до нового спортивного сезону. Там вже встановили світлодіодні лампи, оновили захисну огорожу. Аби відремонтувати охолоджувальну систему, лід розморозили. На арені заливають нову ковзанку. Роблять це поступово. Спочатку перший шар, потім його фарбують і наносять розмітку. Слідом заливають наступний шар. У 2022 році льодовій арені виповниться 10 років. На ній тренуються безкоштовно вихованці комунального закладу «Спортивна школа зимових видів спорту». Так як краска водоемульсіонна, відповідно, її потрібно наносити на воду. Ну, в даному випадку наноситься технологія покраски льда. Відповідно, робиться приблизно сантиметр, може бути чуть більше, наливка води, вот, і краситься вже раствором, водяним раствором краски наноситься на поле несколькими слоями. Одне з основних впроваджень – це заміна освітлення. Тобто, насправді, ми поставили більш економічне, але при цьому більш потужне діодне сучасне освітлення. З однієї сторони, воно допоможе нам, дозволить дещо заощадити кошти на освітлення, з одної сторони. З іншої сторони, воно дає значно більше світла, що дуже важливо під час проведення матчів, зйомок, да, там мати достатньо багато світла. Найкращий у світі. Дніпропетровщина тепер має свого чемпіона з французького боксу. На чемпіонаті світу в Австрії наш земляк Олександр Братчиков здобув золоту медаль. На турнірі спортсмен провів 8 поєдинків і всі виграв. За це дніпрянина визнали найкращим бійцем змагань. У світ французького боксу занурився і наш В'ячеслав Куліш. Із золотою медалею почесним кубком повернувся додому дніпровський спортсмен Олександр Братчиков. Він – новоспечений чемпіон світу з французького боксу. На світовому чемпіонаті в Австрії у розділі АСО Олександр переміг суперників із Хорватії, Турції, Ірану, Росії, Кот-д'Івуару. А у фіналі здолав представника Сербії. Було нелегко, зізнається спортсмен. От конкретно сербам, то основне, мабуть, фізпідготовка, тому що приходилось добавлять по ходу поєдинка, і в третьому раунді добавить вийшло, і за счет лучшої фізичної підготовки. 8 поєдинків, 8 перемог. Такий результат Олександра у двох розділах турніру АСО і комбат. За міцний характер і волю до перемоги дніпрянина визнали найкращим бійцем змагань серед чоловіків. Це і президент Всемирної федерації вручав 2 кубка лучшому спортсмену і лучшому спортсменки, мужчина і жінка. Оба, кстати, достались представителям України. Ну, от я став лучшим спортсменом Кубка світу в розділі АСО. Олександр займається французьким боксом 4 роки. До цього він зібрав колекцію медалей у кікбоксингу. Дніпрянин – семиразовий чемпіон світу. Про це ці два види спорту дещо відрізняються, пояснює чемпіон. От звичайного боксу відрізняється дуже кардинально, тому що присутствує ударна техніка ногами. Це все-таки ближче, мабуть, к кікбоксингу, тільки ще більше
разнообразная техника работы ногами, плюс на ногах нет защиты. Усі роки поруч з Олександром його головна опора і підтримка – дружина Олена. Вона також спортсменка, бронзова призерка минулого чемпіонату світу з французького боксу. Зізнається, вірила у чоловіка і підтримувала на відстані. Жінка каже, важливий елемент підготовки спортсменів до змагань – відновлення після тренувань та правильний режим харчування. Цим опікується вона. Медицинська составляюча заключається в плані цих тренувань, составленні плана з учетом, чтобы не допустить перегрузку спортсмена, периодичность разных тренировок по функциональной подготовке, по технической подготовке. Это разработка рациона питания, потому что в единоборствах нужно вписываться в свою весовую категорию. Щойно повернувшись зі змагань, Олександр Братчиков знов почав тренування. Розвиває фізичну витривалість і відпрацьовує силу і техніку ударів. Зараз боксер готується до фінального бою світового форуму у розділі «Комбо». У фіналі Олександру протистоятиме спортсмен із Франції. Чемпіонат світу відбудеться восени цього року. В'ячеслав Куліш, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Із Іспанії з медалями. Юні дніпряни стали переможцями і призерами чемпіонату Європи з воднолижного спорту. На змаганнях в особистому заліку Дамір Філаретов завоював повний комплект нагород. Золото в багатоборстві, срібло у фігурному катанні і бронзу у стрибках з трампліна. Крім того, Філаретов, Марія Цюцюра, Олександр Грушко та Іван Чорний вибороли бронзову нагороду в командному заліку. Дніпрянка Євгенія Казбекова – чемпіонка України зі скелелазіння. Спортсменка здобула перемогу на домашньому скеледромі. У програмі на складність Євгенія виборола золоту медаль серед 25 учасниць. Загалом національний чемпіонат серед дорослих зібрав 60 спортсменів із 10 областей країни. Вони змагалися у двох видах програми – на складність і у багатоборстві. Каратист Станіслав Горуна приніс Україні 10-ту бронзову медаль на Олімпіаді в Токіо. У півфіналі вагової категорії до 75 кілограмів 32-річний українець поступився італійцю Луїджі Бусі. Проте цього вистачило нашому спортсмену, аби отримати бронзову нагороду. Додамо, для України це 14-та медаль на Олімпійських іграх. У скарбничці нашої збірної – одне золото, три срібла та 10 бронз. Кругленька сума за перемогу. Американський портал CNBC склав список країн, що найбільше вдячні своїм олімпійським призерам. Трійку країн з найбільшими виплатами спортсменам очолив Сингапур. Там олімпійське золото оцінили в понад 700 тисяч доларів. Далі йдуть Казахстан та Малайзія. А ось американські спортсмени, які нині зібрали найбільше нагород у Токіо, за золото отримають 37,5 тисяч доларів, за срібло – 22. 2,5 тисячі та за бронзу – 15 тисяч. Українським же спортсменам цього року за золото держава обіцяє виплатити 125 тисяч доларів, за срібну медаль – 80 тисяч і 55 тисяч доларів за бронзову. На цьому у мене все. Бажаю вам гарного настрою та драйвових вихідних. Більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media. Сюжети можна переглянути в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 12 34 854. Будьте бадьорими та сповненими наснаги!